Тут фотографуються у будь-яку погоду, сюди ведуть приїжджих друзів і навіть іноземцям розповідають про суперсилу Дніпровської кулі. Сфера із зеленкуватого скла здатна виконувати щирі бажання. Треба лише прикласти до неї руку, закрити очі і загадати. На одміну щось хороше. Як думаєте, зачем этот шар здесь стоїть? Самим интересно, мы туристы, вот задаемся этим вопросом. Честно говоря, не знаю, наверное, не знаю, символ земли, возможно. Мне кажется, что этот шар символ единства вообще всех наций, религий, всех людей, которые проживают на планете, что должны жить в мире. Должны присутствовать толерантность, равенство, ну, вот так я думаю. Вот мы тоже, нам интересно, зачем он стоит, мы не знаем. Может, есть какие-то предположения? Не знаем, вот тоже столкнулись с такой проблемой, не знаем. Этот шар типа с Земли, наверное, модель просто сделана, чтобы каждый смотрел, типа, и помнил то, что наша Земля круглая и такая разноцветная. Я знаю, что его разбивали, опять поставили, ну, типа на шар и все. Я считаю, что это отработанные бутылки из-под шампанского, чтобы их не утилизировать, не засорять нашу экологию, нашу среду, нашу замечательную природу, нашу страну. Поэтому решили сделать внесок в нашу культуру, в наш город Днепропетровск. І кожен предмет, і кожне місце мають свою унікальну енергетику та символічне значення. Куля бажань, каже астропсихолог і біоенергетик Анжела Цикало, річ неабияка. Сам шар – це сфера. Сфера, яка направлена на об'єднання, на цілісність. І коли розбивається, то рушиться цілісність, рушиться об'єднаність людей. И вот сейчас, когда его опять устанавливают, и с ним опять происходят какие-то сложности, то он сыпется, то он рушится, то я бы обратила внимание в целом на энергетику в городе, на настроение людей, так как шар символизирует ведь не одного человека, а он символизирует, ну, как минимум, целый город. І настроєння людей, состояння людей. За останні три роки кулю бажань руйнували двічі. Разом з усіма відбитками людських долонь та слідами бажань і мрій. Негаразди з цим об'єктом Анжела Цикало розцінює як знак, яким не варто нехтувати. Коли ми бачимо якесь сооружение, особливо коли воно символічно значимо для всього міста, то так чи інакше, внимание людей туди направляється. Це підказка, на що звернути внимание людям. На что обратить руководству города, какие посылать мысли, о чем говорить, чтобы направили ведь больше на созидание. Насколько я знаю, сейчас руководство активно это поддерживает. Поэтому и людям важно объединиться, то есть подсказка про это, объединяйтесь и станьте добрее. Знавці тонких матерій зауважують, аби жадане збулося, загадувати бажання потрібно не аби як, а за певними правилами. Вивчаємо тематичні сайти і форуми. Вирушаємо випробувати теорію на практиці. Офіційно визнане місце сили у Дніпрі – фестивальний причал і куля бажань. Отже, основні правила. Загадувати бажання потрібно із чистими думками. Думати про те, що хочете отримати, а не про те, від чого хочете позбутися. І головне, загадувати бажання потрібно із чітким розумінням того, що саме ви хочете. Кирило Бережний, Максим Бодриченко, Андрій Райський, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.